Багато жінок зараз планують вагітність. Як це не дивно, у мене є знайомі вагітні, і мені здається, що люди трохи так поспішають жити і народжувати дітей. Але багато хто боїться, тому що вважають, що під час війни це дуже великі нерви. Нерви, нам всім з дитинства кажуть, дуже погано впливають на вагітність, і з дитиною може бути щось не так. Які зараз є взагалі там наукові доведені факти, що нерви, стрес перманентний, постійний, може справді погано вплинути на дитину? Наскільки це небезпечно? Дякую за таке добре питання для сьогодення. Насправді, я думаю, що віддалені результати ми будемо знати років через 5 або через 10, коли будуть проведені дослідження, і ми подивимося все ж таки, що ми мали на території України взагалі в загальній кількості відсотку ускладнень, їх реалізації, віддалених наслідків для дітей, які були народжені з початку повномасштабного вторгнення. Хочу сказати, що з перших днів відсоток жінок, які мали високий артеріальний тиск за рахунок стресу, який вони переживали, у нас був досить високий. Були навіть дні, коли в клініці ми розуміли, що в нас може не стати достатньої кількості гіпотензивних препаратів для контролю тиску як вагітним, так і в післяпологовому періоді. Седативні засоби, вони взагалі, мабуть, за 3 доби в нас закінчилися. Ми вже звертались до постачальників, де можна було що забрати, щоб поповнити свої запаси на аптечному складі. Але хочу сказати, що тенденція до зростання кількості ускладнень вагітності, пов'язаних з підвищеним артеріальним тиском, ми зараз маємо впродовж цього часу тривалості війни. А що це за ускладнення? Це гестаційна гіпертензія. Вона може бути не лише гестаційною гіпертензією, а мати прояв як прееклампсія. Все ж таки відсоток цих жінок зростає. Ну і тенденція в нашій країні була давно, ми багато чого беремо у країн Заходу, у розвинутих країн, тому наші жінки багато років до повномасштабного вторгнення ставили життя на паузу, своє репродуктивне життя, було відкладене материнство і більше займалися все ж таки своєю кар'єрою, своєю, скажімо так, досягненням якихось соціальних вершин, а потім тільки задумались про материнство. З початком війни ми мали досить високий відсоток настання вагітності саме у тих пар, які не могли завагітніти, і через внаслідок пережитого стресу в них наставали самостійні вагітності. Навіть в тих, які багато разів звертались до репродуктологів, були невдалі спроби і наставали самостійні вагітності. А як це можна пояснити? Стрес впливає на те, що... Ну ось так, вони переключились. Організм так хоче продовжити себе, що... Організм розслабився, стояли інші завдання перед подружжям. Можливо, це переїзд до іншого регіону. Все ж таки відбулось там визволення території Києва і області, і частина людей, ті, які пережили окупацію, ну от вони насправді вагітніли самостійно, без усілякої гормональної підтримки. І такі випадки були. Тобто, насправді, рецептом може бути відключитися максимально від цього стресу, від теми, перейти на інший стрес. Тобто перестати думати весь час про те, що ти хочеш завагітніти, і подумати про щось інше. І про щось інше, так. Да. І це спрацювало.